26 лютого. Сьогодні згадуємо преподобного Мартиніана. Близько 450 року в пустелі неподалік палестинської Кесарії жив пустиножитель на ім'я Мартиніян. У віці 18 років він зрікся світського життя і вже 25 років служив тут Богові. А за свою святість наділений був даром творити чуда. Злий дух намовив одну молоду і багату жінку з Кесарії, що звалася Зоя, звести святого з дороги чесноти. Та переодягнувшись в убогий одяг, зв'язала в клунок свої дорогі убори і пішла до святого. Увечері вона постукала в двері печери Мартиніана і попросила його, щоб він впустив її жебручу жінку переночувати. Інакше дикі звірі розшматують її вночі. Святий Мартиніан впустив її в печеру, дав їй кілька фініків на вечерю, а сам пішов до іншої печери, де після вечірніх молитов приліг, як звичайно, на голу землю, щоб у короткому сні набиратися сил. Вранці Зоя переодягнулася в багатий одяг, а коли святий Мартиніан побачив перед собою красиву молоду жінку, а та стала намовляти його, щоб покинув печеру і оженився на ній, то спокуса затуманила його розум, і грішна думка почала знаходити в його душі уподобання. Однак в ту ж хвилину святий подумав про свою душу і про те, яке це велике зло гріх. Він вийшов з печері, а за хвилю приніс оберемок хмизу, запалив його і запхав свої руки і ноги у вогонь. А коли вогонь попікав їх, він сказав до себе так: «Мартиніане, якщо ти не можеш знести цього маленького вогню, то як знесеш вогонь пекельний, в якому буде вічно мучитися твоя душа?» Так, святий поборов ці спокуси. Дорогі в Христі, брати і сестри, ми рідко задумуємося над тим пекельним вогнем. Хоча б і вартувало було, коли приходять до нас спокуси, коли буває нам тяжко, коли забуваємося про праведне життя, згадати про те, що за кожне зло, за кожен гріх прийдеться рано чи пізно усім нам відповідати.